Театр – це місце, звідки можна сказати світові багато добра, говорив свого часу Микола Гоголь. Наприкінці березня люди, котрі плекають старовинне мистецтво лицедійства, відзначатимуть Міжнародний день театру. Це свято буде четвертим для одного з колективів районного будинку культури. Називається він «Мельпомена» іменем однієї з 9 муз, що вважається покровителькою театру. Коли поставили ми виставу «Бояриня», у нас запросили на День театру обласний центр наш творчості. І ми такий уривочок, нас попросили підготувати таке вітання. Там була Мельпомена задіяна, були актори задіяні. І з тих пір ми взяли таку назву собі Мельпомена. Вона нам допомагає. За 4 роки свого існування актори представили Бердичівщині 2 великі вистави і 4 дитячі казки. За правилами, над постановкою кожного твору режисер має працювати рік, каже Олена Якимчук. Але в «Мельпомена» справи йдуть швидше, тому що більшість акторів працюють на ниві культури. Щосереди вони збираються на репетиції, залишаючи буденні справи, аби жити життям своїх героїв. Попередньо вчать на пам'ять багато текстів, але це не важко, запевняють актори. Театр в моєму житті є завжди. Театр – це стан душі, театр – це життя, його не можна обрати, він обирає. Театр нас обирає, а не ми його. Задоволення. Особливо, коли колектив гарний, коли відношення в колективі складається причудово, коли гарний керівник, коли друзів навкруги. Олені Рябко більше до душі комічні персонажі, адже змусити людину посміхнутися, на думку акторки, значно важче, аніж довести до сліз. Проте у п'єсі Старицького «По-модньому» акторка не надто весела. Її хочуть видати заміж за нелюба. А це дочка моя, старша, Зінька. Експресивна та імпозантна маманя, вона ж Алла Криванич, працює художнім керівником у Слободищенському будинку культури. Найбільше щастя, говорить жінка, це відчувати підтримку і розуміння своїх глядачів. Заради їхніх оплесків варто викладатися на всі 100, навіть під час репетицій. Ролі для акторів випадково не обирають. Аби втілити певний образ, слід і самому мати певну схожість із своїм героєм. В цьому спектаклі у мене роль авантюристки. І, в принципі, мені ця роль подобається, тому що я не люблю по життю сірих мишей. Крім миші, це не ті типажі, які цікаво грати. Цікаво грати завжди щось таке феєричне, таке несподіване. І в житті я стараюсь бути такою ж. Наталя Северенчук свою кар'єру починала на Чуднівщині, згодом стала працювати у Бердичівському районі. Акторкою стала мимоволі, жартома говорить жінка. Будучи художнім керівником, не можна не виходити на сцену. Ще театру як такого не було створено, але ми вже сценки робили, вже все рівно маленькі такі заряджували десь зернятко театру. Поштовх до розвитку «Мельпомени» дала Олена Якимчук. Режисер повинен мати душу поета і волю адмірала. До цієї відомої фрази жінка додає, аби досягти успіху, слід бути ще й психологом та мати організаторські здібності. Наразі колектив працює над п'єсою Михайла Старицького «Циганка Аза». Це майже 50 чоловік буде в мене задіяно. Застольна репетиція у нас вже йде. Текст перед нами, ролі, можна так сказати, вже ми розподілили, велика масовка. Треба шукати кожну людину, щоб вона дійсно підходила. Та сама циганка Аза, і в таборі буде багато циган, це треба працювати. Це дуже така робота. Окрім «Мельпомени», у районному будинку культури є ще один театральний колектив. Конкуренція між ними творча, каже Олена Якимчук, а на її ниві виникає сильне мистецтво.